Виконавчий комітет міської ради затвердив у четвер інвестиційну програму «Облтеплокомуненерго» на 2021 рік. Профінансують її з амортизаційних коштів. Вони підуть переважно на закупівлю нових котлів та насосів, а також модернізацію магістральної теплової мережі. Продовжуємо виконання інвестиційної програми по автоматизації 11 котелень, це близько 7 мільйонів гривень. На цей рік ми запланували, по статті «Капітальний ремонт» ми запланували 21 мільйон. На 21 мільйон – це також заміна теплових мереж по місту Чернігову. По-перше, цю інформацію оприлюднюють на своєму сайті. Це нічого не коштує. Дайте дійсно розгорнутий звіт, що було зроблено. Це, я думаю, що корисно буде і для компанії. Також управління освіти міської ради оновило територію обслуговування закладів середньої освіти. У зв'язку з їхньою трансформацією у найближчі роки деякі школи перестануть набирати першачків. Відповідно, мікрорайон даних закладів перерозподіляється між найближчими закладами освіти, які знаходяться поряд. Вулиці, назви вулиць, номерами будинків вказані всі в рішенні. Кількість автобусних маршрутів у нашому місті віднині зменшилася, але прибрали лише ті, на які за довгий час так і не знайшли перевізника. Маршрути такі, як 2-22, вони вже не працюють теж більше 2 років. Замінили маршрутом 22С, який їздить на дачі Равнопілля, і в цьому році теж буде працювати. 24-й він теж не працював у зв'язку з тим, що перевізник помер. Ми знайшли 24-й, він працює, відновили 24-й маршрут, а на 24А він їхав дублювати цей ж самий маршрут. Вулиця Князя Чорного у Чернігові залишиться перекритою до початку квітня. Дорожні роботи, які на ній планувалися, не були проведені у березні через несприятливу погоду. Було перекриття до 1 березня, просимо подовжити до 1 квітня в зв'язку з тим, що вже є можливість проводити роботи. Окрім цього, міська рада затвердила конкурсну документацію на будівництво нового житлового будинку на місці зруйнованого гуртожитку на Побудренка, 16.